бігати по мішенях, поки стріли не закінчаться. У Львові стартував другий етап Кубка України – стрільби з лука. Чимало робінгудів з усіх куточків нашої держави приїхали до львівського осередку лучного спорту. Триватимуть змагання до 1 липня. За цей час кожен спортсмен матиме змогу проявити себе на різних дистанціях. Стріляють, отже, пам'ятають. Всеукраїнські змагання зі стрільби з лука імені заслуженого тренера Богдана Бокота стартували. На рубежі тільки найкращі лучники країни. Гатили по мішеня майже 150 робінгудів. Всі змагання зростають в популярності. Вони включені як етап Кубка України. Це рейтингові змагання, де приїжджають провідні спортсмени-лучники всієї України для того, щоб підвищити свій рейтинг. Підняти рейтинг і відшліфувати навички стрільби, адже досконалості немає меж. Таким гаслом керується неодноразовий призер всеукраїнських першостей Ярослав Філяс. Своєю стрільбою задоволений та запевняє, ще є до чого рости. Про стрільбу з лука говорить небагато, адже цей спорт і навчає стриманості. Він дуже нестабільний, то дуже важливо, значить, має психологічну готовність спортсмена. Ти можна на тренуванні встановити рекорди світу, а на змаганнях не показувати зовсім той результат, який на тренуванні. Тобто він дуже нестабільний спорт. В якості претендента на звитягу на змагання завітала чи не найперспективніша лучниця Соломія Трапезнікова. Капелюха не знімає, адже це захист від сонця і допоміжний засіб на шляху до перемоги. Про основні якості чемпіона розповідає охоче, адже сама не щуток знає, як це стояти на п'єдесталі. Потрібно бути дуже розумним, дуже спокійним і хитрим. Адже за рахунок цього ти зможеш дійти до своєї хитрості, впевненістю, дійти до фіналу і стріляти за золоту медаль. А це золота медаль дуже багато важить. Такі змагання проводять більше 10 років поспіль. А Валерія на Кубку пам'яті Богдана Бокота уже вдруге. Того року я виступила, ну так скажемо, слабенько, бо для мене 70 метрів – це було щось таке дуже незвичне. Це було перше моє змагання, що я стріляла на 70. І, в принципі, я тоді працювала на результати, просто як на тренуванні. Та цього року дівчина стріляє краще. Валерія ледь не побила особистий рекорд. Настріляла майже на 300 очок. До слова, ці змагання є відбірковими на чемпіонат Європи серед молоді. Андрій Дідовдюк, Григорій Сюськін. Правда тут.